цьому році міському конкурсу комп'ютерної графіки «Аніграфіонок» виповнюється 10 років. До ювілею організатори підготували святковий концерт, де відзначили переможців та кращих викладачів. На этом конкурсе дети представляют самые разнообразные компьютерные программы. Это различные виды рисунков, это презентации, анимации, учебные фильмы, компьютерные игры. Конечно, за это время формат конкурса несколько изменился. Меняются компьютерные технологии, меняется возможность использования программ. И мы очень рады, что наши дети демонстрируют свои знания и в различных графических редакторах, и в форматах создания учебных фильмов, анимаций, презентаций. Увеличивается количество детей маленького возраста, которые участвуют в этом конкурсе. Работы очень интересные, очень достойные. Рисунки вполне могут украсить любую картинную галерею. За 10 лет мы увидели все, как развивался не только наш конкурс, а развивалось творчество наших детей в компьютерной графике и анимации. Если в самом начале у нас было всего 5 секций, 5 направлений, то теперь мы дошли до 8-9 направлений. И дети с каждым годом действительно нас поражают не только творчеством, но даже вот профессионализмом на самом юном этапе своего развития. Учасники конкурсу – учні позашкільних та загальноосвітніх навчальних закладів з 1 по 11 класи. В цьому році вони представляли більше ніж 1500 робіт у 8 номінаціях. 3 види малюнків – презентація, комп'ютерні ігри, анімація, відеофільм, реклама. Переможців конкурсу виявилось майже 200 чоловік. Члени журі стверджують, що найкращі роботи – в основному це графіка та наукові фільми. Я вже 3 роки займаю призові місця у конкурсі «Аніграфіонок». Я займаю ці призові місця у номінації «Графіка». Це дуже цікаво, я малюю пейзажі та інколи портрети або на українську тематику. У цьому році представив українські пейзажі, найвідоміші замки або історичні місця. Я представляла на конкурсі роботу «Научний фільм про страну знаний». Там у мене об'єднано багато стран. Страна математики, страна українського язика, страна рисування, страна природознавства. Мої роботи з першого класу займають призові місця в номінаціях «Презентація» і «Учебний фільм». Почему же именно эти выбираю я номинации? Так как презентация позволяет мне в доступной форме показать мир компьютерных технологий. Делал фильмы и презентации. Презентацию на про Тараса Шевченка, про его вірші, про того, как он был кобзарем. На святковому заході переможців конкурсу та кращих викладачів відзначено грамотами. Для учнів, які протягом багатьох років презентували кращі роботи, приготували коровай та на честь ювілею конкурсу вручили картки учасників клубу «Аніграфіонок».